Мене звуть Костянтин, я викладач Полтавської дитячої музичної школи номер 1 і керівник театру народного танцю «Барви». І тоді він починає до вас сюди. Я та-та, Для мене 24 лютого розпочалося несподівано. Звісно, найперше, про що ти думаєш у такій складній ситуації, це про свою родину. А в моїй родині, окрім моїх батьків, ще налічується близько 100 дітей. Ця родина називається «Барви». Ми з друзями вирішили, що не можемо залишатися осторонь подій, які відбуваються в нашій країні. І потроху-потроху почали допомагати. Спочатку почали допомагати мішками на блокпостах. Почали допомагати мішками для військового шпиталю. І буквально одразу ми побачили, що ми можемо зробити набагато більше для наших військових. Оцих знімайте, оці хорошо танцюють. Практично у кожного із нас є рідні, знайомі або друзі, які перебувають на фронті і захищають нашу державу. Звісно, в моєму випадку таких людей досить багато. Наприклад, у нас є батьки дітей, які займаються у нашому колективі, які перебувають навіть не на першій лінії, а які перебувають на нульовій лінії. І ми намагаємося всім колективам, коли це необхідно, надати їм всіляку допомогу. Не бойся танцювати! Раз! Багато чого можна згадати. Це і техніка, і їжа, і спеціальні засоби, і фізична сила, і вода до міста Миколаїв. Буквально нещодавно ми всім колективом, всіма знайомими моїми, і не тільки моїми волонтерами, збирали на зарядну станцію для одного з наших батьків, діти яких займаються в нашому колективі. Я не вважаю, що я роблю щось особливе. Фактично, кожен з нас повинен займатися зараз волонтерством, якоюсь доброю справою, яка наближає нашу перемогу.